Що завтра в 12:00 закінчується термін обсервації в Нових Санжарах, людей, яких ми евакуювали з Уханю, з Китайської Народної Республіки. Там ситуація стабільна, жодних ознак гострої респіраторної хвороби в евакуйованих не виявлено, підвищеної температури тіла ні в кого немає, тому ми з впевненістю очікуємо завтрашнього дня для того, щоб завершити обсервацію і завершити обсервацію. Так.